Сьогодні я купив черговий випуск Автолегенд номер 168 IMS M461. Це початківець серії АРО. Тут навіть пише на коробці АРО. Давайте зараз розпакуємо і подивимось. Давайте подивимось на цю машину. Це практично копія російського ГАЗ-69. Вони тільки внесли деякі дрібні зміни. З мене тут є ГАЗ-69. Будемо дивитися, що вони змінили. Значить так, спереду підфарники інакші, ніж в ГАЗ-69. Бачите, тут квадратні, тут були такі на крилах кругленькі. І видно, передній міст зміщений в інший бік. ГАЗ-69, він був, якщо по ходу дивитися, в правий бік, а в АРО в лівий бік зміщений. Також бак тут був, бачите, в ГАЗ-69 видно горловина баку з лівого боку, де водій сидить, з боку водія, а в АРО з правого боку видно кришечка баку тут. А все решта практично одинакове. Ось такі. Ще в АРО мали бути на колесах ковпаки. Тут вони зробили, бачу, без ковпаків, не точно. От. Знизу зроблено непогано. Навіть ось в порівнянні з ГАЗ-69 видно, де вихлопна труба зовсім в інший бік, міст з другого боку зовсім. Ось. Знизу видно передній міст, задній міст, двигун, газовивідна система. Фари йдуть окремою деталькою, а підфарники вилиті разом з крилами. Сама машинка металева, низ пластмасовий. Запасне колесо, зверху тент пластмасовий. Вона була трошки бракована, я зупиняв відеозйомку, бо було зломане заднє колесо і зігнута задня віська була. То я її розбирав, трошки підремонтував, заклеїв і зараз все ніби нормально. Ось так, салон чорний. Тут йде логотип М461, це маркування 4, це йде серія, 4 серія, 61 це рік, її почали тестувати в 61-му році, а випуск пішла в 64-му вона. Спочатку було маркування IMS, а десь з кінця 60-х вже почали АРО. І отут навіть значок, що на капоті, ось видно на журналі, там вже пише АРО на значку. Ось така машинка. Давайте її подивимось зараз ближче.
Ось, а зараз давайте подивимось журнальчик. Що там у нас пише, які фотографії. Так, автолегенди номер 168 і МС М461. Такий, бачите, на колеса в нього ковпаки йдуть, а тут в модельці не зробили. Це є наш автомобіль. Це ІМС-57, це один з перших ще варіантів, не модернізований. Бачите, в нього підфарники круглі і ковпаків нема на колесах. Це ІМС-59, чуть-чуть новіша версія. Ось такий. ІМС-461 були дуже надійні, вони 100 тисяч кілометрів проїжджали без ремонту двигун. Були дуже виносливі. Бачите, які були ковпаки на колесах в них. Це наша моделька. Задні стопи були від вантажівки. Якщо не помиляюсь, вона називалась Карпати. Така була в них вантажівка в Румунію. Мені дали. Це армійський ІМС-461. І з чим ще відрізнялися, вони в АС-69 було скло з двох частин розділене, а в АРО було суцільне. Бачите, видно. Ну, і так само тут на фотографії видно, бачите, суцільне скло переднє лобове. Військові для армії машини, ось такі були в них підфарники квадратні вже, ресори, був такий логотип з боку на крилі чи на капоті, вірніше, М461, ось тут такий є в модельці. Це двигун і бензиновий двигун. Це вигляд знизу. Ось такі вони були, бачите, гарно все. Це ззаду. Такі бокові лавки. Це були і пожежні варіанти. Такий був такий спеціальний з насосом водяним, щоб качати. І такий був з причепом. Це різні технічні дані. Висота 2050 мм, довжина 3854. Максимальна швидкість 100 км на годину, розхід палива 14,5 літрів на 100 км. Досить непогано, тому що перші
МЕЗи 57-го року, то вони 24 літри пили. Ці були більш економні. І в пасажирських, в цивільних було, бак був 70 літрів, а військових 90 літрів, був збільшений паливний бак. Так, наступно має бути польський Фіесто 26П. Добре, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.